Реагуйте. Це хворі люди, тут діалогу ніякого не вийде. Так, Іванка в нас вже в закріпчиках. Тігр, дякую, що в команді. Спасибі величезне. Так, і друзі, до 76-го місця нам треба два браслетика. Два браслетика і ще піднімемося. Будемо 76-ті. Два браслетика. Хто має браслет, серце чи палку? Друзі, поможіть, будь ласочка. Іванка, дякую дуже. Іванка нас закидає на 76-ту позицію. Вона вже в топі номер 2. Друзі, залітайте зі скринькою. Заберемо дарувальника скринчики. Інеску, Марію, Віку. До 75-го місця вже трошки більше. Треба вже 6 браслетиків. Тому, друзі, рухаємося вгору. Кріс, Віко, до себе обов'язково зараз забираємо. Інеска, дякую. Так, Іванка в нас вже в закріпах, топ номер 2. Топ 1 в нас зараз Євген. Топ номер 3 в нас зараз Лілічка, друзі. До 75-го місця нам треба ще манюнечко привітики. Вже менше. Іванка, дякую дуже. Залишається два браслетика. Два браслетика. Друзі, хто ще має браслет? Поможіть нам, будь ласка, браслетиком. Іванка, дякую дуже. Друзі, Іванка закидає нас одразу на 75-те місце. Віка, дякую за серце. І, друзі, залітайте зі скринькою. Скриньки в нас від 20 монет. Тому ставте свою скриньку прямо зараз, заберемо дарувальники в скринь. Так, топ 1, Іванка, топ номер 2, в нас зараз Лілія, топ номер 3. Друзі, в нас тут зараз Августа і манюнька Ігоря вже в закріпчиках. Іванка, дякую. Так, друзі, кожен браслет зараз піднімає вгору. Тому якщо ви ще не в команді, вступаємо в команду. Мах, привітики. Мага, Катя до себе забираємо. Друзі, нам треба три браслетика і будемо 73-ті. Мілена, дякую, що в команді. Міленку до себе обов'язково забрали. Друзі, хто ще не в команді, залітаємо в команду і ставте свою скриньку. Заберемо дарувальника скриньки. Спасибі всім, хто потапав. Друзі, топ 1, Іванка, топ номер 2. Августа, топ номер 3, манюнька Ігор. Ігорка. Друзі, до себе обов'язково забираємо всіх трьох. Іванка, дякую дуже. Міленко до себе зловили. Так, і друзі, рухаємося в топ 70. Віка, дякую. До 72-ї позиції нам треба ще 6 браслетиків. І будемо 72-ї. Тому буду дуже вдячна вам за підтримку. Так, Марію до себе забираємо. Віка в нас вже в закріпчиках. Друзі, вільне місце для скриньки. Скриньки від 20 монет. І нам треба швиденько дотапати якимось чином 10к. Тому, друзі, якщо ви ще не тапали, тапаємо. Тапаємо. Марію, Настю до себе забираємо. Друзі, топ 1. Іванка, топ номер 2. Віка. Мілена в топі номер 3. Натусік, дякую, що в команді. Настусік. Так, Настя в нас зараз в закріпчиках, Іра до себе забираємо. Друзі, 5 браслетиків і будемо 72-ї. До 72-го місця 5 браслетиків, 5. Мілена в топі номер 3. І залітайте зі скринькою, заберемо дарувальника скринчики. Друзі, Іру до себе зловили, Андрія до себе забираємо. Друзі, дякую всім, хто тапає. Якщо ви ще не в команді, обов'язково вступаємо в команду. Потапали, до себе обов'язково мені забрали супер дівчат. Іванка, топ номер 1, мій модератор, топ номер 2, Віка і Мілена в топі номер 3. Друзі, нам дуже треба браслетиків і сердечок. Рухаємося в топ 70. Нам вже дуже близько до топ 70. Андрія до себе забирає. Мілена, дякую дуже. Друзі, якщо ви ще не в команді, обов'язково вступаємо в команду. Якщо ви вже в команді, дуже треба браслетиків. Андрій, дякую за серце. Друзі, до себе обов'язково зараз заберемо Андрія. Іру до себе зловили, друзі. І залітайте зі скринькою. Скриньки від 20 монеточок заберемо дарувальника скриньки. Друзі, до 72-го місця треба ще 5 браслетиків, 5 штучок. Тому маємо якось піднятися ще. Потапали. Топ 1, топ 2, топ 3. Андрій, дякую. Андрій в нас вже в топі номер 2. Андрій, дякую за браслетики. Андрій закидає нас на 73 місце. Так, до 72 місця, друзі, всього-навсього два браслетика. Два браслетика. А ні, вже. Ні, правильно. Два браслетика нам треба. Поки що нам треба два браслетика. Так, Славік вам поставив скриньку, це обов'язково заберемо дарувальників скринь. Іринку, Марія до себе зловила, друзі. Іванка, топ номер 1, Андрій, топ номер 2, Мілена, топ номер 3. Андрій, дякую, 72-й. Друзі, вже на 72-й позиції, Андрій в нас топі номер 2. Дракона до себе забираємо. Друзі, і до 71-го лишається 6 браслетиків. Ну, у нас є шанс в топ 70 як мінімум піднятися. Тому, друзі, тапаємо. Дякую всім за підтримку. Вєточка, дякую за трояндочку. Так, Баркас, привітики, дякую за серце. Друзі, хто ще має браслет, серце або палку? Киньте нам, будь ласка. Владос, дякую дуже. Едуард, привітики. Друзі, Андрій, Мілена і Вєта, наші три супертопа. Вже ставлю всіх у закріпчики. Якщо ви ще не в команді,
обов'язково вступіть в команду. Іринку до себе забрали, Ксюшу до себе забирає. Едуарда, друзі, ну давайте, до 71-го місця 5 браслетиків. 5 браслетиків і піднімемося. Хто ж має серце браслета по палку? Так, Владос нас в команді. До себе Басков забрали мені Владоса. Олексія до себе забираємо. Друзі, нагадую, що топ-1 Андрій, топ номер 2 Віка, Мілена в топі номер 3. Андрій, дякую дуже. Друзі, ще трошечки. Андрій по собі величезне. Андрій нас закидає вже на 71 місце. Друзі, і до топ 70 2 браслета. І будемо вже нарешті в топ 70. Едуард, то давай браслет. Так, друзі, Андрій до себе забираємо. Едуарда, Марію. Дякую всім, хто тапає. Кріс до себе зловили. Від Славіка в нас зараз скринчика. Друзі, 2 браслетика нам треба. 2 браслетика і піднімемося в топ 70. Друзі, ну нам треба в топ 50 взагалі-то. Як ми маємо тут зробити? Едуард, то що вона чарівна, питань нема. Іра до себе обов'язково збрала, друзі. Едуарда, тапаємо, тапаємо, тапаємо і рухаємося в топ 70. Друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Маша і Неска до себе забираємо. Друзі, залітаємо на чат. Нам треба 2 браслетика. 2 браслетика. І не забудьте мені, що Андрій в закріпах супер топ номер 1. Віка в нас супер топ номер 2. Міленка топ номер 3. І від Славіка в нас зараз скринчика. Друзі, дякую всім за лайки. Ай-яй-яй, нас тут вже скинули. Рятуйте. Андрій, дякую. Андрій нас тут повертає на вгору. Спасибі величезне. Так, Іра в нас в закріпчиках. Іринка, якщо є браслет, дуже треба браслет. Дуже треба браслет. Іринка в топі номер 2. Друзі, до 69-го місця. Один браслетик. Один браслетик і будемо 69-ті. Кріс, Маш до себе обов'язково забираємо. Едуарда до себе теж обов'язково забрали, друзі. І Андрій в нас супер топ номер 1. Друзі, залітайте з наступною скринькою. Один браслет. І будемо 69-ті. Андрій, дякую. Хамут, дякую за скринчку. Друзі, зараз рухаємося максимально швиденько вгору. Ловите монетку від Славіка. Якщо ви ще раптом не в команді і зловите монетку, вступіть в команду. Ну, будь ласочка, вступіть в команду. І ловіть до себе наступного дарувальника скриньки. Так, Андрій в нас зараз за кріпчиках. Друзі, погнали. До 68-го місця трошки більше. Треба аж 9 браслетиків, щоб піднятися. Іру до себе забрали. Кріс до себе забрали. І ловіть, друзі, всіх, кого бачите у закріпчиках. Тому, друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Топ-1, топ-2, топ-3. До 68-го місця 9 браслетиків, друзі. 9 штук. Топ-1. У нас зараз Андрій, він в закріпах. Так, Хамут, друзі, ось пише в чаті. Від нього скринька. Підписується взаємно, друзі. Тому натискаєте на скринчку. Забирайте його до себе, він дуже взаємний, вас теж до себе забере. Тому, друзі, на дарувальника скриньки зараз максимальна підписка. І Неску до себе забираємо, друзі, злітаємо на чатах, буду вас закріпляти. Привіт, який всім, хто доєднується, друзі. Хто нас не в команді? Ну, давайте в команду, в нас тут весело, чесне слово. Так, 9 браслетиків, 9. І будемо 68-ми. Рухаємося зараз топ-60. Андрій, дякую дуже. Тут нас Андрій рятує. Андрій, дякую. Але, друзі, нам треба, щоб хтось Андрію поміг. Андрій сам не впорається. Андрій у нас зараз за кріпчика, друзі. 4 браслетика. 4 браслетика і будемо 68-ми. Ще трошечки. До 68-го місця нам дуже близько. Поки нас там не перегнали. Дякую, що в команді. Хамут, давай в команду. З таким сердечком. Віктор. Дякую дуже. Так, вже закріпляю. Іринку до себе обов'язково забираємо. Топ номер 2 в нас зараз у закріпчика. Друзі, один браслет і будемо 68-ми. До 68-го місця один браслетик. Хамут вже в команді. Дякую велике. І одразу закидає нас на 68-му позицію. Андрій, дякую. Друзі, від Хамуда в нас скринька. Ось він в закріпчиках. Андрій в нас топ номер 1. І Іванка, привітики. Ще раз. У нас топі номер 2 вже тепер Іванка. І Мартін у нас в команді. Мартін, дякую дуже. Друзі, бігом в команду. Бігом в команду. Віку, Іванку до себе забираємо. Друзі, рухаємося вже на 65-те місце. Ваня, привітики, дякую за серце. Так, зараз тут всіх закріплю. Тому всіх, кого бачите, закріпи до себе обов'язково зловили. Діму. Від Діми скринька. І Іринку до себе зараз забрали. Друзі, 3 браслетики, і будемо 65-ті. 3 браслети нам треба, щоб піднятися. Тому тапаємо, тапаємо, тапаємо. Іванка, дякую тобі дуже. Так, Іванка в нас в топі номер 2. До себе забираємо обов'язково дарувальника скриньки. І
давайте, швидесенько, якщо ви зловите монетку і ви ще не в команді, вступіть в команду. Нам дуже треба браслетиків і сердець. Всі монети у вас, я нічого не зловила. Так, Віку вже тут теж закріпила топ-1. Андрій, топ-2, Іванка. І Віктор в топі-3. До себе заберемо Євгенія, Іринку. Друзі, залітайте зі скринькою. Нам треба ще 1000 лайків зараз бігом дотапити, щоб було 10к. Тому якщо вам не важко, потапайте, будь ласочка. І якщо ви ще не в команді, вступіть в команду. 3 браслетика і будемо 65-ті. До 65-го місця, друзі, 3 браслетика. То небагато. Є шанси піднятися. Алігатор, привітики. Так, алігатора до себе заберіть. Тапаємо всі дружно. Залітайте, бандітка, дякую дуже. Залітайте зі скринькою, заберемо дарувальника скринчики. Надійка, давай до нас з браслетиками. Дуже треба браслетиків. Так, друзі, бандітка в нас зараз в закріпчиках. Андрій, дякую.